Це 37-річна Світлана, жінка з Донецької області, жила у Покровську і там виховувала двох дітей, але раптом самопочуття погіршилось. Поїхали до подрузі, і ми не стали судоми два рази за півчаса. Ліва нога і права рука. Ну, зараз я з нею роблю різні заняття. Місцеві лікарі направили Світлану до Дніпра. Тут їй діагностували пухлину мозку. Жінка пройшла 6-годинну операцію і нині почуває себе краще. Дуже добре. Ну, так, я добре. Мені постійно боліла голова. Постійно. А зараз я себе почуваю дуже-дуже гарно. Навіть може ходити без допомоги. Бачите, вже й непогано ходить. Прошу сідати. Лікарі кажуть, пухлина у Світлани мала великий розмір та певні складнощі. Складність полягала в тому, що ця пухлина вона проросла і в праву, і в ліву півкулю головного мозку. Тобто через середині лінії вона проросла головну судину, яка несе кров від мозку, це сагітальний синус. І вона була розташована в зоні рухів. Пухлину видалили з обох півкуль, наголошує нейрохірург. Пацієнтка вже готується до виписки. І ми отримали підтвердження з лабораторії. Пухлина доброякісна, тобто не потребує проведення ні хіміотерапії, ні променевої терапії. Вона продовжить реабілітацію. Лікар додає, Світлана зможе повністю відновитися за 2-3 місяці. Тим часом за свою маму хвилюються діти. Юнак 15 років і дівчинка 11. Жінкою після операції був син Костянтин. Каже, радий, що все обійшлося. Дуже хвилювався. Ну а зараз це як? Це ж голова. Це ж. Зараз я з нею, я дуже радісний. Потрібно вертатися в Покровськ, щоб забрати сестру, тому що вона там одна. Світлана також мріє побачити доньку, обійняти її, а потім родина планує переїхати до Дніпра. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».